Чернова РВС 1000 номер 18 займається пожежею. За допомогою вибухового пристрою диверсант здійснює підпал. За командою командира частини Чернової частини з допомогою сирени виявляє частину загальну тривогу. Особовий склад проводиться готовність за здійснення можливого відбиття нападу на технічну територію, а також за команду на висування пожежного підрозділу до місця виникнення пожежі. Пожежний підрозділ у складі двох розрахунків на пожежних автомобілях АС-40, 130 і 43-52 висуваються до місця гасіння пожежі. Звучання пожежних автомобілів та організація гасіння пожежі. Ви можете побачити зараз. До технічної території прибуває черговий тягач з запасом, аварійним запасом піноутворювача. Яка здійснює локалізацію та покриває палаючу суміш, перекриваючи доступ кислорода до палаючої суміші.